Сьогодні ми розпочинаємо з тобою будівництво нашого власного ресторану в Роблоксі. Це гра, яка називається Ресторанний Магнат 3, і вона українською. Дуже приємно бачити, що нарешті в Роблоксі з'являються ігри українською мовою, а особливо приємно їх бачити в топі популярних ігор Роблокса. Отож, давай займати вільну ділянку. І для початку нам з тобою треба буде вибрати дизайн нашого майбутнього ресторану. Їх тут, до речі, чималенько. Є різні, можна вибрати любий на свій смак, але мені сподобалось декілька. Перший із них це просто був якийсь модний ресторан, якщо я не помиляюся, а ось другий якраз таки був це скляне кафе. Дуже приємний такий дизайн, мені дуже сподобався, але давай все ж таки виберемо з тобою цей самий модний ресторан. Ось цей перший варіант, який мені сподобався найбільше. До речі, якщо ти також граєш у цю гру, напиши, який дизайн у твого ресторану. Далі нам з тобою треба вибрати тип їжі, тобто страви яких країн ми будемо готувати з тобою з самого початку. І рекомендують нам вибрати такі країни, як Китай, Індія, Італія, Японія, Мексика, Таїланд, Велика Британія та США. Але ми давай відкриємо з тобою розділ Європа, пролистаємо до самого низу, бо майже в кінці у нас є страви української кухні, тож ми вибираємо її. Тепер треба назвати наш ресторанчик, назвемо його, наприклад, «Смачно у Чейза». І натискаємо кнопочку «Створити». Ось так ми з тобою відкрили наш перший ресторанчик, але він не такий вже й великий, а ми будемо будувати з тобою дуже великий та дуже крутий ресторан. До нас вже прийшли гості, але спочатку давай поговоримо з нашим шефом Луїджі. Мама мія, новесенький ресторан у місті. Пора братися за роботу. Клієнти не будуть обслуговувати самі себе. І кудись зник. Ну що ж, я з ним згоден, треба приймати перших клієнтів, давай відчиняти двері нашого ресторану та посадимо їх десь за оцей стіл. Ми з тобою колись давненько грали у другу частину ресторанного магнату, але там не відкрили все, що було потрібно, і не будували величезного ресторану. А ось в третій частині у нас з тобою з'явилося багато чого нового, що мене й зацікавило. Але спочатку давай приймати перше замовлення, і це у нас котлета по-київськи. До речі, давай подивимося, які страви у нас з тобою доступні. А доступна у нас з тобою лише одна основна страва, і це саме котлета по-київськи. До речі, її можна буде покращити за допомогою особливих інгредієнтів. Щоб покращити страву котлета по-київськи, нам з тобою треба одна хлібина і дві курки. Ось де оці всі речі нам треба з тобою взяти, я розповім трішечки пізніше. А зараз давай приготуємо страви для наших клієнтів. Мені дуже сподобалося те, що геймплей у цій грі не змінився, тобто нам з тобою не треба заново вчитися в неї грати. Приготували перші страви, давай віддавати їх клієнтам. І у нас, до речі, з тобою є перше завдання, де треба приготувати 5 страв. 2 з них ми вже приготували. Прийшли наступні клієнти, ми їх посадимо за цей стіл. До речі, як тільки ми заробимо гроші, треба поставити ще декілька столів, щоб швидше заробляти гроші. Тут вже поїли, тарілки ми забираємо і приступаємо до роботи. Готуємо наступні 2 котлети по-київськи. Сьогодні ми з тобою спробуємо відкрити всі рецепти української кухні. Так, віддаємо котлету ось цьому і також віддаємо другу котлету ось цьому нашому клієнту. А наші перші клієнти залишили нам $22 чайових. Оце прям дуже круто. І у нас вже з тобою $122 на нашому рахунку. До речі, у нас з тобою було оновлення у п'ятницю і у нас додали ретро-фурнітуру для нашого ресторану. Отож виходимо за територію нашого кафе, щоб з'явилася іконка телепорту, і відправляємося в магазин Ікеї. Саме тут і проходить зараз у нас новинка, це ретро-меблі. Дивися, які круті вони, червоно-білі такі, мені дуже подобається ось ця гітара. Але їх можна купувати лише за талони, а також за діаманти. Щодо діамантів, це все зрозуміло, а ось де взяти ці талони? А талони можна буде взяти, якщо пройти квести у нашого продавця. Хочете ці ретро-меблі обмеженої серії, вам доведеться їх заслужити. І тут нам показують, що треба зробити, щоб отримати ці талони. Перше завдання – це зібрати музичний автомат. Наступне завдання – це знайдіть заховані ретро-телевізори, ми їх сьогодні також обов'язково знайдемо, всього їх є 7 штук. Наберіть очки в аркадній грі Beat Blast, але це я ще не знаю, де знаходиться, можливо трішечки пізніше з тобою подивимося, де це є. Наступне завдання
завдання це замовте закуску з інших ресторанів, тобто нам треба з тобою грати з іншими гравцями та замовляти у них їжу. І останнє завдання це треба зібрати цукровий тросник, а ось це ми з тобою будемо робити на фермі. Так, у третій частині у нас з тобою додали ферму, де ми можемо вирощувати різні овочі та фрукти, і це мені прям дуже сподобалось. Отож ми з тобою переходимо знову до телепорту і вибираємо пункт ферма. Тут я вже дещо садив, тому що трішечки хотів розібратися, що тут є, щоб можна було поділитися з тобою якоюсь корисною інформацією. І у нас тут є ось така штука. У нас з тобою цукровий тросник виріс, який ми можемо вже зібрати. Також яблука, цибуля, помідори, картопля, все це є, але щоб їх збирати, нам спочатку треба поставити в ресторані холодильник. Ну а спочатку давай зберемо з тобою всі ці ретро-телевізори, щоб отримати перші талони. І один із таких телевізорів у нас уже є на нашій фермі, тож ми збираємо його. Неподалік від ферми у нас з тобою є кемпінг, такі палатки, де можна відпочити, знаходяться вони в лісі, і тут також є другий телевізор. Давай забирати його. Забрали другий телевізор і тепер треба відправлятися на площу, тому що там знаходяться також телевізори. Ми натискаємо телепорт та відправляємося на площу. Тут я вже бачу наступний телевізор, давай забирати його. Ну а також тут є різні місця, де можна купувати інгредієнти для того, щоб підвищувати якість наших страв. Наприклад, у нас є тут супермаркет, але щоб до нього зайти та купувати тут інгредієнти, нам потрібно підняти рівень керування до 5-го. Також у нас з тобою тут є рибний магазинчик і ще один телевізор. Тут у нас з тобою м'ясна лавка. Для того, щоб туди потрапити, нам треба підняти рівень рубання до 5-го. Нам, мабуть, всі нас з тобою такі штуки треба до 5-го рівня піднімати. Також тут є рибний магазинчик, тут також треба нам підняти з тобою навики до 5-го рівня, але я вже один із таких підняв, тож можу купувати тут рибку. І ось така рибка стоїть у нас $50, яка, до речі, також потрібна для прокачки наших страв. Виходимо з площі, і тут у нас з тобою на вулиці є пекарня. Ось саме і тут ми будемо купувати з тобою хліб. Але щоб вона відкрилася, нам також треба підняти приготування до 5-го рівня. У мене, до речі, вже майже всі такі необхідні навички підняті до 5-го рівня, тож сьогодні ми з тобою обов'язково подивимося, які інгредієнти ми зможемо купити в м'ясній лавці, а також у хлібному магазині. Але нам залишається знайти ще 3 червоні ретро-телевізори. Один, до речі, з них знаходився неподалік від нашого ресторанчику, давай забирати його. Наступний знаходився з іншого боку нашого ресторанчику. Ось так, зібрали вже 6-й, і один з них я вже бачу ось тут на зупинці, де у нас з тобою є пристань, також знаходиться ще один ретро-телевізор, і того ми зібрали всі 7 штук. Але тут іще є розкидані ретро-телевізори, проте треба було зібрати 7, ми 7 і зібрали. Тепер відправляємося знову до Ікеї. І можемо забрати наші перші талони. Ось так, ми з тобою заробили 8 талончиків. Дуже крута штука, я дуже хочу купити саме ось цю гітару, але мені ще не вистачає на неї 2 талончики. Дуже круті меблі у нас з тобою додали, мені подобається, але давай повертатися до нашого ресторану, тому що там вже на нас чекають клієнти. І чекають вони, мабуть, тут вже цілий день. Ось так їх посадимо сюди, тут забираємо грязні тарілки і давай подивимося щодо нашого персоналу. Ми можемо з тобою найняти шефа, а можемо найняти офіціанта. Але я не рекомендую в перші дні наймати персонал, тому що нам все ж таки треба прокачувати власні навички, а так буде складніше прокачувати їх. Тут нам залишили $22 на чай. Слухай, мені прям подобається те, що у третій частині ми з тобою кожного разу отримуємо чайові після того, як клієнти наші поїли. Ну а ми поки що з тобою продовжуємо готувати, і треба закривати всі завдання, щоб швидше відкривати всі рецепти української кухні. Ну а поки наші клієнти замовляють їжу, давай з тобою подивимося, що у нас стосується оновлення. Ми можемо з тобою за $150 купити банку для чайових, щоб клієнти залишали чайові набагато частіше. Також можемо купити за $200 тут піднос. Це треба для того, щоб ми могли з тобою взяти одразу ж 3 страви. І далі пішли у нас кухня 2-го рівня, звичайна реклама, розширення нашого самого ресторану. Багато чого тут закрито, тому що ми з тобою тільки-тільки починаємо грати. Але все це обов'язково треба буде зробити, щоб побудувати самий кращий ресторан. Швиденько продовжуємо готувати. У нас з тобою 2 замовлення на котлети по-київськи.
Виконали наступне завдання, і тут нам дають можливість відкрити нову страву. Нарешті. Є у нас з тобою дві страви закуски і одна основна. Перша це у нас борщ, потім йдуть вареники і гуляш. Основна страва у нас вже з тобою є, тож давай виберемо щось із закусок. І перше, мабуть, це буде саме борщ. Це у нас з тобою епічна страва, нічого собі, додаємо її до нашого меню. Ці клієнти поїли, а ось наступні, я так розумію, що будуть вже замовляти якусь таку новеньку нашу страву. Забираємо ще $22 чайових, і того в нас з тобою вже $382 на нашому рахунку. І так, вони, дивися, одразу ж замовляють нову страву. Але давай для початку подивимося, що нам треба з тобою, які потрібні інгредієнти для того, щоб підняти борщ на кращий рівень. І тут нам з тобою потрібні такі інгредієнти, як яблучина 2 штуки, 2 моркви та 2 помідори. А ось яблучину ми з тобою можемо купити лише коли прокачаємо власні навички, тому що цей магазинчик поки що у нас зачинений. Тут також замовляють борщ, давай швидесенько його приготуємо. І знову у нас з тобою є можливість вибрати нову страву нашого ресторану. Залишаються у нас вареники, гуляш, а це, я так розумію, якийсь капустяний суп. Давай спочатку візьмемо з тобою, напевно, ще одну основну страву, хай це буде гуляш. І це у нас звичайна страва. Ну що ж, додаємо її до нашого меню. Ці клієнти вже поїли, можемо зібрати тарілки та забираємо тут вже $40 на чай і тут також $40 на чай. Мабуть, це тому, що вони замовляли по 2 страви. Заробили трішечки грошей, можемо, до речі, з тобою одразу ж купити холодильник. Тож переходимо до будівництва, тут розділ кухня і наш холодильник, до речі, коштує лише $350. Давай поставимо його десь ось тут. Тепер ми зможемо з тобою забирати овочі та фрукти з нашої ферми. І відкрилася ще одна можливість забрати винагороду за виконане завдання. Тут ми також з тобою можемо відкрити ще одну українську страву, і я так розумію, що у нас додалися млинці на десерт. Десерту поки що у нас немає, тож давай вибирати їх. І так, це у нас млинці, і це у нас рідкісна страва. Додаємо її до нашого меню. Тарілки збираємо, у нас ще $259 з тобою залишається. Хай вони собі їдять, давай швидесенько телепортуватися на ферму. Ось так, так, і забираємо все, що у нас тут є. Є у нас з тобою тут цибуля, є у нас з тобою помідори, картопля. І підняли наше садівництво до 6-го рівня, нічого собі, це прям дуже круто. Ну і тепер можемо тут посадити нові якісь овочі або ж фрукти і те, що нам потрібно. А тепер ми з тобою давай поставимо ось так, ми з тобою посадимо цибульку. Тут ми з тобою, мабуть, що пшеницю треба, тому що нам треба буде мука. Також нам потрібен цукор. Сюди можна поставити помідори. Проте, оскільки у нас з тобою вже 5-й рівень садівництва, ми можемо з тобою купувати наші овочі і фрукти у нашого продавця. Але у нього тут бувають якісь речі недоступні. От зараз, наприклад, у нього немає цибулі, яблук та молока. Проте є, і сиру навіть немає. Проте є морква, є ягоди, помідори, картопля, все це коштує різні ціни, тобто 30 ось помідори, ягоди 80, морква 60. Шкода, що ми не можемо продавати. Поки ми з тобою готуємо тут їжу, до нас прийшов віп-клієнт, треба швидесенько його приймати, сідайте за цей столик, так, у нас там, мабуть, щось вже горить, швиденько доготуємо котлету по-київськи. Я знаю ще з другої частини, що віп-клієнти у нас дають різні речі, не тільки гроші, тож дуже сподіваюся, що сьогодні ми з тобою відкриємо якусь унікальну штуку для нашого ресторану. Але навіть якщо спочатку він дасть лише гроші, це також дуже добре, тому що нам вони потрібні для того, щоб розширити наш ресторан. Також ми закрили ще одне завдання, забираємо його, і у нас відкривається можливість додати ще одну страву до нашого меню. Ну, нехай це будуть вареники. Це у нас звичайна страва, ось так, додаємо її до нашого меню. Ось і все, вони пішли і залишили нам $39 на чай, а також залишили дуже багато грошей. Так, і тепер у нас з тобою $693 на нашому рахунку. Це нам, мабуть, що вистачить для того, щоб поставити ще декілька столів та найняти офіціанта. І у нас з тобою знову можна додати ще одну страву до нашого меню. Так, цікаво, що це у нас тут за салатик, напевно, ще якийсь на закуску. Основна страва ще одна закуска. Ну давай відкриємо, мабуть, що
що ось це, щось таке воно прям цікаве, яскраве. І це у нас салат з капусти. Ось так, це у нас епічна страва. Круто, тепер у нас з тобою ще на одну страву більше в нашому меню. Нарешті ми підняли з тобою приготування до 5-го рівня. Це означає, що ми повинні відправитися на площу, бо можемо тепер купувати нові інгредієнти. Забираємо тарілки, переходимо у керування нашим рестораном і давай поки що його зачинимо. Ось так, майже одну зірочку, до речі, заробили, це дуже круто. Давай подивимося, де ж саме нам потрібно було підняти рівень приготування до 5-го рівня. Якщо це буде саме ось цей магазин м'яса, ні, то що, мабуть, саме там, де була пекарня, давай перевіримо тут. Так, ми з тобою відкрили пекарню, дивися, ми можемо тепер купувати тут різні штуки. Саме час придбати смачні інгредієнти для випічки. І ось тут ми можемо купити з тобою хліб, яйця і борошно. Ну що ж, давай купувати, це все нам необхідне. По 2 штучки купимо цього і 2 хлібинки нам точно з тобою потрібні. Кулінарна майстерність, дивися, ми також підняли з тобою до 4-го рівня, коли купували ці інгредієнти. Залишається нам небагато так інгредієнтів, і ми зможемо з тобою деякі страви підняти на кращий рівень. Ось і все. Вони поїли, забираємо чайові, переходимо у будівництво. І тепер у нас тут з тобою столи, стільчики, все оце будемо зараз з тобою ставити. Перше, що нам треба, це переставити ось це. Давай поставимо його десь ось так от. Стільчики також ми з тобою переставимо. Сюди поставимо цей стіл і також 2 стільчики. А ось тепер треба буде просто копіювати те, що нам потрібно. Візьмемо цей стіл, поставимо ось тут один і ось тут поставимо інший. Таким чином навіть будівництво трішечки підняли рівень. Все, ми з тобою справилися, тепер у нас на 2 місця для гостей більше, але чомусь мені здається, що тепер треба буде наймати першого офіціанта, тому що самим забирати всі ці замовлення та роздавати буде вже не так просто. Зараз ми з тобою закриваємо ще наступне завдання, бо нам треба було прийняти 5 замовлень і ось якраз 5-те. Тож забираємо наступну винагороду. І це у нас можливість відкрити останню страву української кухні. Цікаво, що ж це буде за страва. І це у нас деруни. Круто, це у нас рідкісна страва, також додаємо її до нашого меню. Прийшли наступні клієнти, сідайте ось сюди. Тут у нас вже чисті тарілки можна забрати. Там ми замовлення з тобою отримали, тож починаємо готувати ці всі страви. Нарешті ми підняли з тобою рівень рубання до 5-го рівня. Нам з тобою треба знову відправлятися на площу, тому що саме зараз, мабуть, і відкрився у нас новий магазин. Замовлення прийшло так, зачекайте хвилиночку, я хочу відправитися знову на площу та подивитися, що у нас тут відкрилося. Супермаркет або ж м'ясний магазин. І це у нас відкрився м'ясний магазин. Нарешті ми з тобою можемо купувати м'ясо. У нас найсвіжіше м'ясо в місті. Ну це дуже добре, тому що воно мені дуже потрібно. Яловичина коштує $65, нічого собі як дорого, а курка 35. Курки нам з тобою треба 2 штуки, тому що хліб ми вже з тобою купили. А ось яловичина потрібна була для багатьох рецептів, але $65 це надто багато для мене зараз. Тож давай купимо лише 2 штучки, хай вона буде, і відправляємося до нашого ресторану. У нас з тобою відкрилася можливість додати наступну страву до нашої кухні, і тут уже нам дають з тобою страви інших країн. Давай з тобою, мабуть, виберемо зараз ще одну основну страву, нехай це буде піца. Я так розумію, що це у нас італійська кухня відкрилася, так, це у нас звичайна страва, додаємо її до нашого меню. Давай подивимося, що у нас по нашій українській кухні. Так, 8 страв із 8. Все ми з тобою відкрили. Наступна країна це у нас була Італія. І тут ми відкрили лише одну страву із 21, нічого собі як багато, і це у нас піца. Це в нас вже 12-й день, у нас зараз завдання витратити 50 грошей на меблі, і ми, до речі, зібрали з тобою досить немало так грошей, зараз у нас $1413, і ми можемо купити нарешті цю дуже круту піч. Але оскільки у нас з тобою вистачає грошей, то давай, мабуть, що купимо їх 2. Переходимо до будівництва, вкладка кухня, і ось у нас тут така промислова піч. Але спочатку давай продамо нашу стару. А ось стару ми можемо продати за $0. Це що таке? Так, ну добре. Тоді ми її з тобою продавати не будемо, просто заберемо її на сховище. А ось замість неї вже поставимо нашу швидку піч за $500. Хоч ми сьогодні і не відкрили нові території нашого ресторану, проте досить непогано його прокачали, і тепер можемо заробляти набагато більше грошей.
Дуже багато страв ми сьогодні з тобою відкрили різних країн і багато із них вже прокачали. Тож нам залишається лише збирати гроші для того, щоб прокачувати його далі. А ти напиши в коментарях, який у тебе ресторан і скільки днів ти вже граєш у цю гру. Ну а також ми сьогодні здобули нашому ресторану першу зірку, тож будемо далі його прокачувати, щоб отримати всі 5 зірок. А на цьому поки що все, проте я з тобою не прощаюся. Побачимося у наступному відео.